вітаємо вас, діти і шановні дорослі. Привіт, привіт усім, привіт усім, привіт. Петрусю, я тобі принесла сюрприз. Це я не зрозумів, що ти там ховаєш. А ось подивись, що у мене розквітло у руці. Квіточка! Ну так, пахне? Чомусь вона пахне хлібом. Бо дійсно вона з борошна, Петрусю, і зроблена. Це троянда, яка прикрашала весільний коровай. Коровай, коровай, кого хочеш, обирай. Отож, Петрусю. А де це ти бачила такий коровай? Петрусю, це коровай колись я була в гостях і мене пригостили. Але чому я взяла цього разу? Чому? Тому що я була в гостях в обласній станції юних натуралістів на обласній виставці, Петрусю. Там були дійсно весільні короваї. Ух ти! Дуже красиві, різноманітні. Ще, Петрусю, там показали, розказали мені про хліб, який робили українці під час Голодомору. Що їли? Наші люди. З чого той хліб був, Петрусю, ми зараз дізнаємося. Нам підготували інформацію про це. Дуже цікаво. Головне, ми повинні знати, Петрусю, що хліб всьому голова. І що його... його треба берегти, правильно, не розкидувати. Не так? Викидати взагалі. Так, якщо у вас є зайвий хлібець, ви можете когось погодувати. Ага! Пташеняток. Звичайно, пташеняток. А можливо, є і кошеняти, у яких нема господарів, чи песики. Всі, хто їсть хліб, Петрусю, ми можемо їм і пригостити. А зараз в обласну станцію юних натуралістів. Скільки хліба, короваїв, кручеників, шишок, пташенят з тіста. Такої виставки я давно не бачила в обласній станції юних натуралістів. Цікаво дізнатися, звідки ці смачні експонати і хто їх робив? З метою шанобливого ставлення до історичної спадщини нашого українського народу, з метою бережливого ставлення до хліба, наша станція започаткувала обласний конкурс «Хлібом славиться Чернігівська земля». Цей захід проводиться у вигляді виставку конкурсу натуральних експонатів, які представили майже всі райони нашої Чернігівської області. Наша виставка проводиться в двох номінаціях – традиційна обрядова випічка Поліського краю, весільна випічка, тобто хліб на рушнику, також тут представлені хлібні вироби часів Голодомору. Хліб не набридає людям. Це практично єдиний продукт, який не втрачає своєї привабливості, зберігає здатність залишатися корисним, навіть якщо його використовують в їжу не одразу. Що вже говорити про короваї? Вони не тільки красиві, а й смачні. А ось коли його випікали, для якої події? Про це нам розповість Оксана Юнат. Хліб – це символ життя. З давніх часів люди пекли хліб у формі, що нагадує сонце. Без хліба і солі не обходилось жодне свято. У гості чи на весілля йшли з хлібом, провідували з хлібом, коли народжувалась дитина. У далеку дорогу мати з батьком з хлібом на руках проводжали дитину. Ним благословляли батьки дітей до шлюбу. На виставці представлена традиційна обрядова випічка Поліського краю, весільна випічка та випічка часів Голодомору. Мені найбільш імпонує весільна випічка. Це короваї, шишки, дивень, верчі. Коровай на весіллі – це символ зріднення, змішання двох родів. Рід молодої та молодого молотили окремо на жорнах зерно, а потім усе змішували в одній діжі. Оздоблювали коровай качечками, голубками, гілочками, що символізувало продовження роду у щасті й достатку. Весільний обрядовий хліб-верч слугував для обміну між весільними родинами. Молодий привозив верч для тещі, а молода – для свекрухи. Весільне обрядове печиво шишки випікали з коровайного тіста у п'ятницю перед весіллям. Отож, ідучи на весілля, люди несли хліб, а поверталися
із шматочком короваю або шишкою. Не плутайте шишки з жайворонками – печиво, що випікалось на свято 40 святих. У кожній оселі господиня випікала у цей день схожих за формою пташок. Цих жайворонків їли протягом дня. Причому обов'язково, діти! За повір'ям, ці дії повинні були прискорити повернення птахів із вирію, тобто початок весни. В нашій країні хліб здавна вважався символом святості, радості, щастя, здоров'я та багатства. Його шанують, ним присягають, з ним пов'язують добробут і навіть саме життя. Розмаїття коруває в радої оку. А ось цей хліб нагадує нам про страшні часи Голодомору в Україні. Не можна забувати й про страшні сторінки з життя наших людей в період 1932-33 років, які принесли горе і сльози люду українців. За переказами очевидців, під час Голодомору єдиним словом у людей було хліб. На нашій виставці представлені вироби, виготовлені за рецептами та розповідями очевидців. До складу хліба входили кукурудзяні калачі без зерна, лушпиння від проса, макуха з насіння, жолуді, бурякове насіння, липові бруньки, акацієвий цвіт. Варили спориш, товкли його, додавали воду і сіль і пекли млинці, а з картопляних відходів пекли кирщини. Отож, слід бережно ставитись до хлібу, бо хліб всьому голова. І наостанок. Людство на планеті Земля з'їдає більше 9 мільйонів буханок хліба щодня. А ось згідно з українським звичаєм, дорогих гостей зустрічають хлібом сіллю, короваєм, який виносять на вишитому рушнику. Цей звичай прийшов з язичницької давнини, коли хліб був божеством. Ось так, Петрусику. Ти бачиш, яка сумна історія, так? Сумна, що стосується Голодомору. Але дуже цікава і весела, що стосується весілля, весільних короваїв. І скільки їх було різних-різних! Ну, і такі, і такі! Ну, а зараз, Петрусю, ми вже дізналися минулого разу про наднові зірки. Марійка нам розповідала. Ой, а зараз ще щось новесеньке дізнаємось. Звичайно, Марійка нам підготувала щось новеньке в цікавинках. Привіт! А чи знаєте ви, що таке чорна діра? Чорна діра – це невидима ділянка у космосі, у якій, на думку вчених, сила тяжіння настільки потужна, що навіть світло не може вийти за її межі. На думку астрономів, чорна діра може з'явитися в результаті загибелі стиску гігантської зорі. Зоря живе доти, доки має паливо. Згорання палива протидіє силі гравітації. Без такої протидії гравітації зорі спричинає її колапс. Тому, коли паливо вигорає, гравітація перемагає і стискає зорю. Якщо зоря досить велика і має значну гравітацію, унаслідок колапсу вона перетворюється на чорну діру. Учені знайшли докази існування в нашій галактиці кілька чорних дір. І вважають, що невиявлених чорних дір можуть бути мільйони. О, ти бачиш, скільки на Землі багато нового! Так, Петрусю, от мені цікаво було, ну як можна досліджувати з Землі космос? І стільки знати, правда? Воно ж так далеко-далеко! Ну, велика шана вченим і людям, які захоплюються цією темою, правда? Науковцям різноманітним. Дуже цікаво. І головне, Петрусю, що колись... По зірках
Тоді не було карт різноманітних, а карта була саме на небі, по зірках, і орієнтувалися. Знаходили дорогу додому. Звичайно. І в морі моряки. І так, на суші. І на суші, так, люди. Ой, цікава інформація. А ось я, Петрусю, хотіла з тобою поділитися своєю радістю. Коли я ходила до лялькового театру, я там познайомилася з однією дівчинкою, яка дівчинкою? Так, дивиться дитячі передачі, і я запропонувала їй взяти участь в одній з наших передач. І що, вона прийде? Обов'язково прийде, Петрусю. Це Алочка, яка постійна наша глядачка, але вона думала, що взяти участь в передачі, це взагалі-то боялася, так? Неможливо, так. Неможливо. Їй здавалося, що люди, які виступають в телевізорі, вони всі зірки. Ну а як же? Чого це їй здавалося? Їй не здавалося, так воно є, я зірка. Ні. Та... Заспокойся. Дорогенькі, ти ведучий, і я ведуча дитячої передачі. І кожен з дітей, я на цьому не полягаю, може бути ведучим. І може стати зіркою. Ну, зіркою, якщо вже тобі подобається отаке слово, хай буде зірочка. Хай. Зірочка. Ми сьогодні про зірки казали, то всі будуть зірками. Ну, добре. Отож, ми чекаємо на Аллу в нашій наступній передачі. А звертаємося до вас, наші шановні телеглядачі. Запрошуємо вас! Кожен з вас може стати ведучим нашої передачі. Головне – підготувати якусь цікаву інформацію. Ну, правда? Так, або віршика. Звичайно. Або гумореску. Я дуже люблю гумореску. Добре, хай буде гумореска. Можна навіть заспівати, бо у нас є рубрика обдарованих дітей. І називається вона «Сонячні промінчики». Промінчики. І кожен з вас може стати ось таким сонячним промінчиком. Хочете? Тоді не боріться. А ми нагадуємо нашу адресу. Так, адресу. Місто Чернігів, проспект Перемоги, 62, передача для дітей «Дивовижний калейдоскоп». А зараз ви подивитесь мультиплікаційний фільм. А ми з вами прощаємось. До наступної передачі.